цей велетенський, велетенський досвід на сцені, хочеться запитати детальніше. Ви викладаєте десь свою професійність? Викладав. У мене є студенти, зі мною студенти. Викладав в студії, викладав у Поплавського, але там ліквідували відділ цей народний. У мене є студенти студії, працюють в театрі, студенти мої. Які поради ви можете дати? Любить треба театр, в першу чергу. І праця, титанічна. Не боятись нічого. Різні треба ролі, різні напрямки, пробувати себе. І воно, театр, якщо пів ноги, якщо, знаєте, так, нічого не буде. Це дуже важка праця. А відрізняється от театральне життя Радянського Союзу і от сучасної України? Дуже цікаве життя. І на культуру виділяли більш, ніж зараз. На духовність. Були фестивалі, поїздки. Я об'їздив півсвіту. Це тоді, при Радянському Союзі. Я півсвіту їздив. Я їздив в Італію, стажувався. Я їздив по всьому світу. Десь понад 30 країн об'їздив. І було, і нас вчили, і професура, і все це, і старались. Так що зараз театральне було цікаво, знаєте, що погано, що ми збіднюємо, як кажуть, себе тим, що в нас гастролі, слава Богу, Богдан Дмитрович Струтинський, він, ми практикуємо за кордоном, а взагалі життя завмерло гастрольне, тому що важко все впирається в гроші. А тоді ми могли їхати і Норильськ, і Магадан, і Іркутськ, і Санкт-Петербург, і Мурманськ. Ви представляєте, яка географія? Мінськ. Ми їздили був в обмін. А це дуже важливо для гастролі, це дуже важливо. Зараз це теж роблять, хочуть наші зробити і роблять десь. Бачите, вчора був Кальма, закордонні приїжджають виконавці, наші їдуть там. Ще хотілося б спитати питання, яке цікавить постійно всіх глядачів, про курйози на сцені. Ну курйози все буває, і курйози бувають теж. Буває в молодості, от буває, замкнуло, і все. І от стаєш і та-та-та-та-та-та-та. От в мене було так, я грав в мушкетерах Арамиса. Замість того, як вам це подобається, я от заклинив, ква-ква-ква-ква-ква, і от я проквакав. Де Тревіль каже, ми все поняли. Проквакав такі. Бачите, отак воно раз, ква-ква, каква, как вам. Такі бувають. Це життєві колізії. Кожна людина десь, бачите, буває фізіологічно, десь і все, воно впливає на це. Але цікава ця професія, цікава акторська професія тим, що. І треба любити.